Ось тут ми тримаємо наші козочки, овечки. Руслан Гриців разом з доньками, 8-річною Естер і 10-річною Еллою, виганяють на пасовище кіз і овець. Діти, каже чоловік, завжди допомагають їм з дружиною поратися по господарству. Пасу кози, дою їх, годую тварин. Випасають худобу двічі на день, каже Руслан Гриців. Загалом тримають 15 кіз і стільки ж овець. Кози у нас заненська порода, молочна, а вівці у нас курдючні, дуже смачне м'ясо. Ну, у нас багато діток, 6 дітей, і щоб вони росли здоровими, ми вирішили завести спочатку одну козочку, потім дві і так далі. Доїти кіз вміють усі, каже Руслан Гриців. Сьогодні це роблять Елла та Естер. Я навчилася доїти кіз, коли було 7 років. В середньому вони дають по 2,5 літри за раз. Два рази в день ми доїмо. Найбільше у нас коза дає 3 літри за раз, майже 6 літрів за добу вона дає. Також на подвір'ї сім'ї Гриців є кабанчик та ослиця. До нас час від часу приїжджають діти з інвалідністю. З ДЦП їм подобається проводити час, його гладити, кататися на ній. Це вона, Сью. Це вона улюблениця наших діток і всіх інших. Нещодавно сім'я Гриців купила земельну ділянку біля річки. Тут хочуть облаштувати відпочинкову зону для поранених українських бійців і людей з інвалідністю. Зробити ставок для того, щоб вони приїжджали на риболовлю або відпочивали, можливо, купалися. Ми ще не продумували це до кінця. Ну, а зараз шукаємо спонсорів, можливо, хтось би став співвласником, там запустив рибку. Руслан Гриців – ветеран російсько-української війни. Розповідає, в 93-й бригаді був військовим капеланом. Коли я повертався з АТО, то в мене були товариші в Жовтих водах, і я брав палатку на 2-3 дні, залишався на березі озера і проводив простой час, і оця вся війна, вона виходила. От риболовля, бо просто на природі, і війна, вона ніби як затихала всередині, в душі. І я знаю, що потрібно нашим хлопцям, тому що я це сам пережив, цю реабілітацію. І я хочу допомагати їм, моя сім'я, всім, чим ми можемо, тому що ми їм винні. Ціле наше життя. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, каже Руслан, хотів знову піти на війну, але залишити 6 малолітніх дітей не зміг. Зараз чоловік допомагає ЗСУ, виготовляючи буржуйки. За минулу зиму, розповідає, зробив 108 таких металевих грубок. Також робить мангали, частину грошей, з продажу яких віддає на благодійність. Наталя та Руслан переїхали до Шульганівки 10 років тому. Розповідають, в квартирі з багатьма дітьми стало затісно, тому вирішили купити власний дім. Чоловік каже до мене від початку: давай попробуємо, якщо не сподобається, ми завжди можемо вернутися в місто. І тому ми залишились, нам добре, важко, ввечері, ледве там йдемо додому, йдемо до хати, але все-таки, знаєте, воно цього варте. Коли ти бачиш, що діти мають подвір'я, мають цих тварин, контакт, коли це свіже повітря, це свої продукти, це ж якась заготівля своя. Це все, воно показується в усмішках дітей, показується у їхній вдячності. Зараз у Наталії та Руслана 6 дітей, 2 хлопців і 4 дівчат. Усім дали біблійні імена – Даниїл, Еммануїл, Сусанна, Елла, Суламіта та Естер. Незважаючи на те, що в нашій країні нелегкі часи, війна, ми залишаємося тут, в Україні, не виїжджаючи, ми в себе вдома. І надіємося, що це все закінчиться, і далі будемо продовжувати жити в селі. Не хочемо переїжджати ні в яке місто. І дякувати Богу за нашу країну, і дай Бог, щоб дійсно у нас в країні був мир. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.